Зимовий табір розгорнули на базі громадської організації «Німецька молодь Закарпаття». Тут діти віком від 6 до 12 років мають змогу не лише цікаво, а й корисно провести час. Вже третій тиждень поспіль учні віком від 6 до 12 років мають змогу брати участь у зимовому таборі на базі нашого навчального центру. Табір називається «Вінтермірхен», якщо перекласти з німецької мови, це означає «зимова казка». Цього року учні мають досить довгі канікули, і за численними проханнями батьків ми вирішили зробити такий зимовий табір для того, аби дітки змогли розвиватися. Головними перевагами табору є можливість спілкуватися з однолітками та вивчати німецьку мову. Також з дітками працюють логопеди та психологи. Працює дуже велика кількість педагогів, які мають різні напрямки роботи, і тому програма побудована таким чином, аби кожного дня учні мали змогу бути присутніми на різних заняттях. Ліплять, малюють, відвідують театр та вчать іноземну мову. Програма в таборі насичена та щодня різна. Все, аби час у центрі був цікавим для малечі. До обіду мають заняття з ліпки та малювання. Завтра у них буде заняття з психологом, далі буде заняття з логопедом, різні розвиваючі заняття. І обов'язково, це є нашою метою, кожен день після обіду у них заняття з німецької мови. Тому що наш навчальний центр спеціалізується на вивченні німецької мови, і німецька мова є пріоритетом у зимовому таборі та в нашій роботі. Розвивати моторику, уяву та привчати дітей до мистецтва. Стараюся так, щоб кожне заняття було трошки інакше по виконанню, трошки інакший матеріал, тому що дітям має бути різноманіття для того, щоб їм було цікаво. Діти залюбки відвідують табір, діляться враженнями. Мені подобається, як ми гуляємо. Ну, мені дуже подобається лагерь. І мені дуже подобаються уроки малювання в таборі. Та ще зранку дуже подобається робити фізкульт-хвилинку. Я хотіла навчитися німецьку, та ще вдома дуже скучно. І в планшетах сидіти – це не варіант. Ліпше піти в лагерь і тут бути з дітьми. Ми вивчаємо німецьку, працюємо з психологами і розвиваємось. Іноді гуляємо, ходимо в театр. У таборі ти з друзями, ти можеш поговорити, погратися з ними. Мені подобається, як ми гуляємо, граємося на качелях, проводимо час разом з друзями і шукаємо нових друзів. Табір «Зимова казка» працює у будні з 8:30 до 16:30.